Залізничний транспорт є одним з найбезпечніших і найкомфортніших. Саме тому багато наших співвітчизників, плануючи подорож, обирають саме потяг. Однак вашу подорож можна зробити ще більш комфортною, якщо знати права пасажирів потягу. Так, пасажир має право користуватися аптечкою у вагоні, а також гарячою водою, безкоштовно. Це включено у вартість квитка. Крім того, пасажири мають право в будь-яку пору року попросити у провідника ковдру. Ті, хто подорожує на верхніх полицях, мають право на отримання ременів безпеки. Вони повинні бути у кожному вагоні. У випадку, якщо той ремінь безпеки, який вам надали, вам здається недостатньо міцним, ви можете попросити замінити його. Також у потязі дозволено користуватися розетками, незалежно від того, чи потяг стоїть, чи рухається. В українських потягах заборонено паління, тому у випадку, якщо ви стали свідком, як особа палить, ви можете звернутися до провідника, щоб він вжив відповідних заходів. Також, якщо ваші сусіди галасують у потязі, ви також можете звернутися до провідника, щоб він вжив заходів щодо їх усмирення. Провідник зобов'язаний зупинити вас до того, як ви прибуваєте до вашої кінцевої зупинки. Крім того, у спальних вагонах, вагонах класу люкс, провідник здійснює попереднє застилання полиць постіллю. У звичайних вагонах він може допомогти застелити постіль літнім особам, особам з інвалідністю, батькам з дітьми та іншим, які потребують відповідної допомоги. Ви маєте право не тільки не здавати постіль, а навіть не прибирати її із полиць. Це входить до обов'язків провідника. Крім того, провідник повинен піднімати верхні полиці після того, як пасажири вийшли з вагону. У випадку, якщо під час подорожі вам дуже спекотно або холодно, викликайте начальника потягу разом з нормативними документами, які регулюють температурний режим перевезення пасажирів. У випадку, якщо температура в вагоні не відповідає нормативному документі, ви маєте право вимагати переведення до іншого вагону того ж класу або безкоштовного переведення до вагону класом вище. Якщо ви переплутали потяг, ви маєте право безкоштовно повернутися до початкової станції. Якщо ви відстали від потягу, ви можете безкоштовно дістатися до кінцевої станції наступним чином. Одразу попередьте на станції, де ви зупинилися, про ситуацію, яка у вас склалася. Начальник станції зв'яжеться з начальником потягу і провідники проконтролюють, щоб ваші речі були ви залишені на наступній станції, зупинка на якій триватиме 10 більше хвилин. Після цього ви безкоштовно наступним потягом можете доїхати до станції, забрати речі і вже там, обмінявши свій квиток на інший, безкоштовно дістатися до кінцевої зупинки. У випадку, якщо через вину перевізника ви запізнилися до станції пересадки, ви також маєте право безкоштовно сісти на наступний потяг. На наостанок бажаю всім гарних подорожей і бажаю пам'ятати і користуватися вашими правами.